Інспектори Укртрансбезпеки перевірили технічний стан миколаївських маршруток. В Миколаївському морському порту сталася пожежа. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Літня гума, подерті сидіння, тріщини у покритті салону. Інспектори Миколаївського обласного управління Укртрансбезпеки перевірили стан маршрутних таксі у місті, які курсують першим, другим, 12-м та 91-м маршрутами. Снос резини є от за неділю, за дві? Звісно. Ну, у вас не вистачає норми, не менше двох. На підприємстві буде составлен акт. Інспектори Укртрансбезпеки перевіряють гуму на колесах маршрутних таксі, дозвільні документи у водіїв, наявність аптечки та вогнегасників у салонах. На кінцевій зупинці кілька маршруток номер один. Всередині транспортних засобів салон зіпсований. Зверніть, будь ласка, увагу на місця для сидіння, обдерті сідушки, стан салону, стан стелі, прогнивші. У такому стані салону водії звинувачують пасажирів. Ножиками розрізають, оставляють тут і бутилки, і що хочете. І окурки, і стаканчики, і банки з-під пива, що хочете. Вигрібаєш тут кожен вечір. Зауваження, акт буде відправлено. Управлінням Укртрансбезпеки Миколаївської області щоденно здійснюються рейдові перевірки з приводу дотримання вимог як щодо документації, так і технічного стану даного автомобіля. При виявленні порушень складаються акти, після чого повідомляється директора підприємства, який, ну, до якого відноситься той чи інший маршрут, розглядаються ці акти, виносяться постанови, тобто чи штраф, чи припис на усунення даних недоліків, які були виявлені. На стан маршруток, в тому числі і під номером один, скаржиться Катерина Усачова. Дивлячись, які маршрутки. Ось, наприклад, 31-ша, 43-ша, ось 56-та. Вони майже всі спринтери, всі гарні. А ось одинички, 52-гі, це жах просто. Немає ні одного спринтера. Усі рути розвалені. Особливо після 12-ти їде одна одиничка на бік перекошена. Люди як оселець, усі до останнього ледь двері зачиняються. Люди один одного топчуть. Інспектори зупиняють іншу маршрутку. Всередині чисто, а у водія є всі необхідні документи. Два вогнегасника по 3 кілограми. Проходи мимо. 2 кілограмів. Водій Володимир Долгих каже, за своїм транспортом слідкує самостійно. Зараз реже, а літом чаще. Зараз рідше, влітку частіше. Практично після кожного кругу потрібно підмітати. Потім що тут і пісок, і бруд, і папірці від цукерок, що хочете. За перевіркою, сидячи на зупинці, спостерігає Ірина Коваль. Різні маршрутки. Різні маршрутки. Ті, що новіші, в кращому стані. Ті, що старші, в гіршому стані. Водії ж самі знають. Знають ті, хто стоять у керівництва, керівники. В якому стані відправляють маршрутки. Буває, що в поганому стані, буває в гарному. За один виїзд інспектори Укртрансбезпеки зафіксували близько 20 правопорушень та склали відповідні приписи із зауваженнями. Нагадаємо, у місті працює 91 маршрут. Щодня на вулиці міста виходить понад 4 сотні маршруток. Вікторія Чернявська, Юрія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники гасили пожежу на території Миколаївського морського порту на площі 20 квадратних метрів. Про це сповістив інженер з пожежної безпеки порту. На лінію 101 повідомлення про пожежу надійшло о 12:35. По підвищеному номеру виклику на місце направили чергові караули 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Черговому зміну оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю до місця було встановлено, що відбулося за задимлення в одному із цехів на 8-му та 9-му поверхах. Пожежу було локалізовано на площі 20 метрів квадратних. До гасіння залучалося 25 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки.
Це всі новини випуску, а я перейду слово у студію Нового дня, тож не перемикайтесь.